В ефірі відкритого прес-центр. З вами Анна Гривенчук. Сьогодні, 1 грудня, відзначається Всесвітній день боротьби з СНІДом. Тож сьогодні в наших гостях Марія Гудова, медична директорка комунального підприємства Дніпропетровський обласний медичний центр соціально значущих хвороб обласної ради, та Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Я вас вітаю. Вітаю. Добрий день. Дякуємо, що прийшли на відкритий. Пані Марія, вам слово для початку. Розкажіть, які ми маємо цифри стосовно інфікованих ВІЛ СНІД на Дніпропетровщині. Дякую. Дніпропетровська область серед областей України завжди була, на жаль, лідером по захворюваності, по розповсюдженості, по статистичним даним стосовно ВІЛ-інфекції СНІДу. Ну, сьогоднішній день, на жаль, також не є виключенням. Майже 29 тисяч людей перебувають під медичним наглядом у закладах охорони здоров'я регіону з приводу ВІЛ-інфекції СНІДу. Більше ніж 25 тисяч на сьогоднішній день з них вже приймають антиретровірусну терапію. Близько 400 дітей з цієї цифри лікування приймають. І серед того, що цифри, на жаль, є невтішними, але є певні досягнення, які кажуть нам про те, що область йде на вірному шляху стосовно зупинки епідемії. Ну, я можу сказати, що наша область також має найбільшу кількість людей, які приймають антиретровірусне лікування серед регіонів України, і майже 25, більше ніж 25 тисяч осіб, а це 1/5 від всієї кількості взагалі від всіх пацієнтів України. Дуже значний виклик для нас був в лютому, коли почались збройні дії, і до області почали звертатися переселенці, люди, які покинули свої регіони через бойові дії. В нашій області таких людей до сьогоднішнього дня звернулось близько 1000 осіб, і близько 500 осіб залишились в регіоні і продовжують приймати антиретровірусну терапію в закладах охорони здоров'я області. Але я хочу сказати, що окрім всього, є національна стратегія по зупинці епідемії ВІЛ-інфекції СНІДу, туберкульозу та вірусним гепатитом до 2030 року. І наша область невпинно рухається на шляху по її по досягненню цілей. І окрім всіх, на сьогоднішній день, згідно статистичних даних, ми все ж таки бачимо певні зрушення стосовно загальної захворюваності на ВІЛ-інфекцію. Вона щорічно знижується. Стосовно цифр по смертності від СНІДу, вони також дещо знижуються. На шляху по елімінації передачі ВІЛ від матері до дитини наш регіон є значні досягнення, тобто показник у минулі роки складав більше 3-4%, на сьогоднішній день він вже має 2,5%, а цільовий показник в країні – це 2%, тобто якщо буде менше, ніж 2%, вже ціль буде досягнута. Ну, і я хочу сказати, що дуже важливо, що жоден лікар з наших закладів охорони здоров'я, який надають антиретровірусну терапію на сьогодні, він не покинув своє робоче місце, незважаючи ні на що. І всі медичні працівники продовжують надавати медичну допомогу навіть в тих містах та районах, де на сьогоднішній день неспокійно, але всі заклади, на базі яких впроваджується антиретровірусна терапія, вони продовжують працювати в будь-яких умовах і без світла, і без інтернету. Але терапію забезпечені наші пацієнти сьогодні як ніколи. Завдяки міжнародним донорам, завдяки державі область забезпечена абсолютно всіма медикаментами. Ми можемо видавати ці ліки на тривалий час від 3 до 6 місяців, і наші пацієнти можуть спокійно, ну, відносно спокійно займатися іншими справами, знати, що їх здоров'я в надійних руках, і на сьогоднішній день медикаменти у них є. Продовжують проводитись необхідні лабораторні клініко-імунологічні дослідження безкоштовні для пацієнтів в рамках клінічного протоколу і в рамках програми медичних гарантій. І, ну, я вважаю, що дуже важливо, що країна не зупинилась і продовжує
опікуватись проблемами найбільш незахищених верств населення і продовжує забезпечувати якісну медичну допомогу в цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, з початку війни чи менше стали люди тестуватися? Тобто, що спостерігаєте? Протягом останніх років взагалі у нас була тенденція до деякого зниження рівня обсягів тестування на ВІЛ, але значно збільшились обсяги тестування на ВІЛ швидкими тестами. Тобто, якщо раніше пацієнту необхідно було очікувати результат дослідження протягом від 1 до 3 до 4 днів, то сьогодні завдяки швидким тестам наші пацієнти отримують результат через 15 хвилин. І треба не забувати, треба пам'ятати, що тестуватися необхідно, тому що якомога раніше ми виявимо ВІЛ-інфекцію, то більш ефективним буде призначене лікування. А лікування є, тому тестуватись необхідно. І навіть в таких тяжких умовах, які на сьогоднішній день спіткали Україну, все одно треба продовжувати. І ми намагаємось завжди звертати увагу на це. І швидкі тести є майже в усіх лікувальних закладах, не тільки в закладах служби СНІДу, а й в загальнолікувальній мережі. І окрім того, що заклади можуть робити просто тестування, вони вже можуть і встановлювати діагноз швидкими тестами, це дозволяє наш клінічний протокол. Тому процедура визначення наявності або відсутності ВІЛ-інфекції, визначення діагнозу дуже коротка, але своєчасне тестування, воно рятує життя, тому тестуватись потрібно. До речі, додам, пані Марія, прямо щодо тестування, прямо зараз в центрі міста, в торгівельному центрі Мосіті проходить акція спільно з вашою установою і спільно так, з волонтерами, активістами Дніпра. Можна зробити тестування, то це ж саме швидке, конфіденційне і безкоштовне. От да. Прямо зараз ця акція проходить, якщо запрошую. Я не плутаю, то до 16 години вона точно буде проходити. Долучайтеся, от прямо зараз можете поїхати та зробити таке тестування, воно абсолютно анонімне. Дякую вам за інформацію. Дякую. Пані Наталі, вам слово щодо того, що нам надає держава. Я хочу додати ще, що є така статистика, що тільки 68% тих, хто дізнався про свій діагноз, вони одразу починають лікування. Тому що є певна така ще стигматизація цього захворювання, але треба наголошувати неодноразово, що ВІЛ-інфекція вже давно не є там приговором, вироком, що це не чума 20-го там або 21-го століття. Це хронічна інфекція, як багато інших, яку можна лікувати і з нею можна жити повноцінним життям. Одна умова – потрібно приймати антиретровірусну терапію. І якщо ви сьогодні там здали тест і дізналися про таку хворобу, не треба панікувати, треба звертатися до лікарів і отримувати лікування. Лікування для пацієнтів, воно абсолютно безкоштовне. З 2020 року Національна служба здоров'я України пропонує такий пакет діагностика, лікування та супровід осіб з ВІЛ та підозрою на ВІЛ. Що передбачає цей пакет? Цей пакет передбачає це амбулаторне лікування. І в закладах, які мають такий пакет, можна тестуватися на ВІЛ та проходити тестування та консультування, проходити необхідні лабораторні дослідження, аналізи крові, сечі, проходити медичний нагляд, призначення антиретровірусної терапії, видача препаратів, моніторинг побічних реакцій, моніторинг стану пацієнта, також супровід дітей до 18 років, які мають такий діагноз, консультування членів сімей щодо профілактики, і
поведінки з консультування з питань планування сім'ї також. В нашій області 41 установа, лікарня мають договір на надання таких послуг. 8 лікарень в самому Дніпрі мають такі договори, тобто дуже багато в області і в Кривому Розі, і в Нікополі, в Павлограді є лікарні, які мають такий договір, і можна звертатися і отримувати антиретровірусну терапію. Що стосується оплат, я вже казала, що для пацієнта це цілком безкоштовно. Держава сплачує лікарням за надані послуги, і з січня по листопад цього року заклади отримали більше 66 мільйонів гривень за надану допомогу. Це я кажу про заклади нашої Дніпропетровської області. Як можна звернутися за направленням? Так, ну, можна звернутися до свого сімейного лікаря, до лікуючого лікаря, або звернутися самостійно без направлення до закладу, який має відповідний пакет з Нацслужбою здоров'я. Як дізнатися пацієнтам, куди саме звертатися? Можна за телефоном 1677, це контакт-центр Нацслужби здоров'я України. Вони підскажуть, де найближча лікарня, яка має пакет, і куди звертатися за допомогою. Я хочу ще раз сказати, що тестування, ну, тобто, самий перший крок – це можна звернутися до сімейного лікаря, зробити відповідний тест, дізнатися про свій стан. Також, якщо хворі потребують стаціонарної допомоги, лікуючий лікар може зробити направлення електронне на стаціонар, і такі пацієнти також можуть отримати повноцінну стаціонарну допомогу, якщо вона їм потрібна. Дякую вам. Пані Марія, можливо, щось хочете додати щодо саме стигматизації і таких собі міфів про ВІЛ-СНІД, які досі лишаються в нашому суспільстві, хоча ми всі для цього багато робимо, але це все одно ще є. Ну, я хочу зазначити, що якщо, на жаль, ще залишаються певні прояви стигматизації ВІЛ-інфікованих людей, але я думаю, що ми на вірному шляху в тому плані, що, ну, от, наприклад, ми бачимо, що у нас доволі швидко і достатньо збільшується кількість ВІЛ-інфікованих людей, які приймають антиретровірусну терапію. Ми бачимо, що у нас поступово, але зменшується захворюваність на ВІЛ-інфекцію. У нас зменшується поступово, але зменшується рівень смертності від СНІДу. У нас збільшується кількість людей, які виявляються на ранніх етапах ВІЛ-інфекції. У нас зменшується кількість дітей, які народжені від ВІЛ-інфікованих матерів, які мають ВІЛ-інфекцію. Тобто все зазначає про те, що люди все ж таки розуміють важливість своєчасного виявлення ВІЛ-інфекції, якщо були якісь ризики. І люди розуміють, що треба лікуватись, приймати. Так, терапію треба приймати все життя, але вона є, вона доступна, вона безкоштовна, і вона дійсно рятує і життя самого пацієнта, і його близьких, рідних людей. Тому, ну, сказати про те, що залишається, так, мабуть, залишається, але ми бачимо, що ми поступово через цей етап пройдемо, і люди, багато людей будуть відноситись і відносяться до хвороби, як дійсно до звичайної хронічної хвороби, яка лікується так, ну, так само, як гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба, там, виразкова хвороба шлунка. Тому, так, це, через це люди проходять, і
Можливо, там якісь в родинах перепони можуть бути, але у нас є і соціальні працівники, які допомагають родинам проходити шлях встановлення діагнозу і передачі інформації своїм близьким. У нас є психологічна підтримка для наших пацієнтів, тому ми працюємо, координуємо заходи стосовно тестування, стосовно конфіденційності, стосовно якості медичної допомоги під час тестування в закладах загальнолікувальної мережі, працюємо з медичними працівниками, вчимо їх, як правильно робити тестування, щоб пацієнт не відчував дійсно ніякої там шкоди для свого здоров'я і так далі. Тому я думаю, що ми через це пройдемо і подолаємо це. Дуже дякую вам за інформацію, дякую за телеефір. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, та Марія Гудова, медична директорка комунального підприємства Дніпропетровський обласний медичний центр соціально значущих хвороб обласної ради. Говорили про ВІЛ-СНІД. Власне, сьогодні, 1 грудня, відзначається Всесвітній день боротьби з цією хворобою. І варто пам'ятати, що ВІЛ-СНІД – це не вирок. Також хочу вам нагадати, що відкритий до вас відкритий. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, соціальні мережі. Заходьте на наші платформи, знайомтеся з нашим контентом або пишіть якісь побажання, запитання або навіть якісь скарги. Хочемо знати ваш зворотній зв'язок. З вами була Анна Грабанчук, а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».